зразкова у душі. Вона ж бо справді грібощільна і доброзичлива, і вільна у вишиванці з рушником, з борщем, з бамбушкою і часником. Усе важливе в Україні – ліси, степи, поля, долини, річки, озера і моря. А головне – вона моя, моя співоча солов'їна. І кобзарева Катерина, садок вишневий коло хати і мій жовто-блакитний прапор. А я історію вивчаю, про косаків багато знаю. І про славетного Богдана, і про Тараса, і про Степана. Всі наші предки знамениті були колись, як ми, як діти. Тож нам рости і прославляти, свою країну захищати. Дорослі кажуть, важко стало, бо дорогі і хліб, і сало, і цукор, і вода, і газ. Та кажуть, це не схилить нас і не позбавить сили, волі, надії, віри і любові. Ми мужня нація і вперта, смілива, щира і відверта. А що ти скажеш ще, Полінка? Я українка і цим пишаюсь над усе. Я патріотка, от і все. Мене навчають мама з татом свою країну шанувати. А я люблю свою сумщину, коріння тут моє, родина, мої книжки, навчання і рідний дім, звичайно. Як дивно це, коли в дитини думки дорослої людини. Дорослий погляд у очах, вірші дорослі на вустах. Дорослі фести, поведінка, дорослі ігри, друзі, вчинки. Нам довелось в останні роки дорослішати швидше трохи. Навчились ми і гімн співати, і по-дорослому мовчати. Ідіть вперед, розправте плечі, заради мудрої малечі. Мені ж лишилося додати, що нас нікому не зламати. Адже так прагне перемоги земля, благословенна Богом. Така вже нині Україна дорослими дитячими очима.